І повім так і поляцу, що знайду інститут в місці, як найбарджі європейським, старшим, ніж сама Польська, членким Унії Європейської Швеції. Мовим з отим скандалю, з том Ольгом, якомусь українкам, люб не до українкам, яка мові, яка отримала Нобля, і яка сам Левацька, і все ж мові о Польсі, що Польська була ким. I nie ukrywając tych wszystkich strasznych rzeczy, które robiliśmy jako kolonizatorzy, jako większość narodowa, która tłumiła mniejszość, jako właściciele niewolników, jako że Polska Rzeczypospolita była niby to agresorem w stosunku do kogo ona nie powiedziała, a tylko mówi, że była agresorem i tego czego, to ona teraz pruje za lewactwo. І вона мовить, що вона українка і дуже добре мовить по-польську, то не то, що я там одраз видать, що я і не намагаюся приробити в поляка, наприклад. А вона так сам мовить дуже по-польську файно і мовить, що Польська була агресором. В стосунку до кого не повідомила, отримала Нобля за це ж там, за таке саме левацьке гадання. Але зараз повім інше, що коли Польська і була, наприклад, агресором в стосунку до України по суду над Віслом і до 1939 року, то є справи тільки між польськими націоналістами і українськими націоналістами. Отож, між Польськом і Україною, виключно. Ані жодне там левацтво намагається щось сондити і вимовити від за сторони польські, люб за сторони українські, люб за сторони є ще хто ще їй дав те форси насипав, ноблевські. І вона стара ще школіч і поучач українців і люб поляку. Щоб панство розуміло, де і були, наприклад, справи братобучі. Люб за сторони панства польського, в обіц України люб наоборот, то справа між українцями і поляками. І коли третя особа, третя сторона починає влазити, вдіратися в те справи, то куди, ну, якийсь окупант влазить і вдіратися в твої справи. А окупант хто? То безбожник, то атеїст, як ЛГБТшний атеїст, так і будь-який атеїст. І він влазить в наші справи і починає щось там сондити. Так, власне, не має бути, бо то справи замкнені тільки між українцями і поляками. Власне, вже були дуже несправедливі речі, але то справа є ще раз наглашен між Польськом і Україною виключно. Між українськими націоналістами і польськими націоналістами, а не між жодними окупантами, люб кремлівськими, люб ЛГБТовськими зараз, які хочуть одебрати і у України, і у Польщі національність і расу. І плеч одебрач, щоб середні роди тільки було, щоб не було меншизм і не було кобіт. І вона за сторону тих ліваків по наданню їй Нобля сраного, якісь бздети виповідає в обіц, що ж там намагаючи сондіч Польське і України. Коли то справи між виключно Польськом і Україном, а не між жодними лівацькими подмітами, предмітами. Ктори сонцем і намагаємося до себе притулити увагу. Не звертаючи уваги на то паскудство поляця. Люб лівацьке, люб комуністичне, люб є ще якесь стичне. Так що поляці завжди будь ще на бачності і не дайте ще набрати тим лівакам, люб будь кому, люб третій кремлівській стороні. То наші справи між поляками і українцями. І отим мушимо мовити тільки ми, а не жодна третя сторона ідіотів, які сам на тих різних скандалах собі заробити, то, щоб нас розібрати по одностках, по єдинці. Не дайте ще набрати. Поздравляю. Merry Christmas. Так, що поляці, і не треба, і не варто
przyjmować się tymi wszystkimi lewackimi chorymi gadaniami, tymi soroszowskimi gadaniami, bo to bez sensu. Oni tylko z tego cieszą się i nabierają mocy, kiedy Polska, całą Polską bzdety soroszowskie zaczyna mielić u siebie, obgadywać i robić z tego wielki skandal na całą Polskę. Tego to wszystko bdyciactwo nie warto dbać. Ciągle trzeba o swój nacjonalny interes i o swój chrześcijański interes w Europie, w kraju i w świecie, a nie przejmować się jakimiś tam gadaniami, jakichś tam soroszowskich przykupionych bab chorych na głowę, na całą swoją głowę. To po prostu śmiesznie. Zajmijcie się czymś wartościowym, zamiast tego, żeby obgadywać tych chorych bab soroszowskich. Wartość to, kiedy zwycięża chrześcijaństwo i nacjonalizm, tylko nie przeciw jeden drugiego. Tak jak i w Szwecji ma zwyciężyć również ten nacjonalizm, że już samym Szwedom tyle już nabrzydło ta wszystko, ten idiotyzm, że oni zapierdalają Szwedzi i mają jeszcze za te swoje zapierdalenie swojej kulturze chrześcijańskiej karmić tych pasożytów, którzy nazywają się niby to emigranty, a realne emigranty siedzą w Turcji, w obozach i mają źle tam, bo oni nie mają za co gdzieś wyjechać. A ci, którzy tam bandy różne, gwałciciele, reszta, byli kto? Kradzieżniki, kieszonkowcy, oni latają, im nadają statut uchodźców. Jakie to uchodźcy, kiedy to banda zorganizowana, a lewakom to naplucz, aby tylko LGBT tutaj było, tak. Szwedom to już nabrzydło, aż na tyle nabrzydło. Dlatego u nich teraz cały czas słupki poparcia nabiera nacjonalistyczna, mam nadzieję, że nie proputynowska, a prochrześcijańska partia tych swoich nacjonalistów.